Благодійний концерт від вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» приурочили до Міжнародного дня жінок. Головна мета концерту – показати таланти людей з особливими потребами, а ще їм допомогти відчути себе частиною соціуму. В принципі, благодійні концерти – це вже є такі наші постійні такі акції, які ми приурочуємо до різних подій. Зараз початок весни, гарне свято, 8 березня, хочемо зробити жінкам подарунок. До 10 дітей та молодих людей з особливими потребами будуть на сцені. У нас є такі вже досвідчені артисти, ось їх вже навіть багато хто і знає. Вони і танцюють, і співають. Сьогодні це будуть такі танцювальні композиції. Також «Дорога життя» представила роботи своїх вихованців. Діти та молоді люди спеціально до свята виготовили вітальні листівки, картини з бісеру, вітражні композиції, свічки та плетені кошики, які виготовлені за спеціальною технологією, де замість лози використовується газетний папір. Робота з такими дрібними речами дуже корисна для діток, адже вона покращує дрібну моторику пальців. В центрі ми займаємося різними такими видами діяльності, де наша молодь може продемонструвати свої здібності, фантазію. Вони коли таку роблять мілку, дуже роботу виконують. Це якби розвиває їхню таку мілку моторику пальців. Тому що в декого є порушення такі, вони, хоча б незважаючи на такі вік, що вони вже дорослі, але все це рівно їм корисно навіть у такому віці працювати з такими дрібними предметами. Всі вироби, представлені на виставці, можна було купити. Визначеної вартості не було. Хто скільки хотів, стільки і платив. Враховуючи недостатнє фінансування державне, то благодійні внески, благодійна спонсорська допомога – це дуже важливо для таких організацій. Я сам лікар по спеціальності, голова обкому профспілки працівників охорони здоров'я. І дорога життя мені близька по професії, по духу. Тому таке мероприємство завжди підтримують медики. Підтримували і думаю, що будуть підтримувати. Організатори запевнили, що подібні акції будуть проводитися і надалі, адже діткам з особливими потребами потрібна увага громадськості та їхня підтримка.